Це вулиця Лесі Українки, 14. Працівники підрядної фірми риють котлован. Вони демонтовують старі труби. Цим трубам 50 років. Працівників найняла французька компанія «Енертекс», яка виграла тендер на проведення заміни тепломереж у Тернополі, розповів заступник директора «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів, який відповідає за цей проект. Каже, роботи ведуться також по вулицях Протасевича та Київській. Те, що це старі були труби, те, що вони ламалися постійно, постійно були прориви. І так, таких перерв великих теплопостачання не було в нас, але ми мали постійні проблеми з цими трубами. І вони вже свій ресурс давно вислужили, то все ми міняємо. Крім того, старі труби вони не були такими енергоефективними, як оці нові попередні ізольовані. І втрати такого носія на шляху до споживача, оцих нових труб, будуть набагато менші. Це труби, які встановлять замість старих. За словами Богдана Миськіва, їх гарантований термін експлуатації – 20 років. Вироблені вони у Львові. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини.